просто что продать? Приватизація госпідприємства, ваше відношення. Дивіться, я погоджуюсь тут з тим, що треба приватизовувати на прозорих конкурсах нестратегічні об'єкти. Да? Перелік цих об'єктів – це дискусія, але конкурс має бути прозорий і ціна має бути нормальна. Але, на жаль, от пан Саєнко пішов, він сказав про те, що дві найбільші проблеми, одна з них – це корупція. Ну так коаліція ж не існуюча, вона сама продукує цю корупцію. Да? Коли не вистачає голосів, що дається? Віддається якесь підприємство, віддається якісь преференції, голосуються зміни до бюджетного кодексу, до податкового кодексу, для опозиційного блоку, для пана Ахметова, для ще якихось олігархів, для волі народу, для відродження, які голосують зараз коаліцію. Вони не безкоштовно голосують. Оце величезна державна корупція, і це найбільша проблема. І це проблема і президента, і неіснуючої коаліції, і пана Гройсмана. А я хочу сказати, що от за всією цією політичною дискусією ми знову забули, навіщо взагалі має працювати Кабмін. Ну, колеги, Кабмін має працювати не для того, щоб щось прозвітувати для галочки, для нас потім, або для МВФ. Для того, щоб люди відчули хоч трошки зростання свого життя. І неможливо переконати людей, що у них покращилося життя, коли ну, у них немає грошей, а коли згорає фактично гривня, коли ціни збільшилися, це знову ж таки Світовий банк говорить, на 20% збільшилися ціни в середньому, при тому, що в 2015-му було лише 12% збільшення цін. І ціни мали впасти, тому що у нас Росія, наприклад, робить якісь санкції, да, і у нас надлежок продукції конкретно є в Україні, ціни мали впадати. І я б хотіла зробити таку річ цікаву. Я насправді погоджуюсь з паном Саєнком. Він сказав, що найбільша проблема – це корупція, і тут я погоджуюсь. Друга найбільша проблема – він сказав, це популізм. І тут, що цікаво, колеги, популізм – це не критика конкретного міністерства і не критика неправильної економічної політики, особливо, якщо ми чітко розуміємо, в чому ця критика. Популізм – це сказати, що єдина успішна реформа – це на 40% підняти тарифи, що треба продати всю землю за безцінок, продати всі підприємства за безцінок, і що винуватий у всьому насправді Путін і війна. Оце найбільший популізм, колеги, і на це не можна вестися.